всіх молдавців, особливо ветеранів, з цим величним святом. Це те свято, яке повинно нас сьогодні об'єднувати, яке повинно нам нагадувати про ту високу вартість людського життя, яке віддавали герої на цій страшній війні. І сьогодні, в умовах нової війни, ми повинні це пам'ятати, ми повинні цінувати той подвиг. Тому сьогодні дуже щиро від цього серця, шановні ветерани, зі святом вас, шановні полтавці, з Днем Перемоги, слава Україні!